Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Сьогодні в Чорткові на міському кладовищі перепоховали останки солдатів української Галицької армії. Їх знайшли 3 липня у котлуванні, який вирили для будівництва меморіального пам'ятника воїнам української Галицької армії. Повідомила заступниця голови громадської організації «Альтернатива Чортків» Яна Петльована. 5 липня чортківські поліцейські відкрили кримінальне провадження за фактом наруги над похованнями, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Поліцейські встановили, що фірма-підрядник, яка здійснювала земельні роботи, орієнтувалася на висновок, згідно з яким на місці котлувану поховань не мало бути. Зв'язатися з керівником фірми-підрядника Юрієм Глуховим, щоб отримати коментар щодо цієї ситуації, нам не вдалося. Замовником будівництва меморіалу є обласне управління капітального будівництва, вартість близько 13 мільйонів гривень. Договір про будівельні роботи уклали 14 червня. Завершити його мали 31 грудня 2020 року. Будівництво меморіального пам'ятника зупинили. 8 липня на кладовищі в Чорткові, де знайшли поховання, збиралися краєзнавці, представники управління будівництва, Чортківської міськради та громадської організації «Альтернатива Чортків», експерти з екгумації «Доля». Вони вирішили, що будівництво меморіалу слід продовжувати, скелети ж дослідити та перепоховати. 1 листопада 2018 року у Львові меморандум про створення пам'ятника підписали керівники Тернопільської, Львівської та Івано-Франківської областей. Кошти на зведення меморіалу домовилися виділяти з бюджетів цих областей, повідомила прес-секретар Тернопільської облдержадміністрації Тетяна Тарасенко. 25 тисяч доларів та 237 квадратних метрів нерухомого майна у багатоквартирному будинку, який будують, вимагав місцевий житель у підприємця-забудовника. Вчора працівники Тернопільської прокуратури разом з Службою безпеки в Тернополі в одному із закладів харчування затримали чоловіка, який отримував ці кошти та документи на житло. Про це сьогодні повідомила речниця обласної прокуратури Леся Гурецька. Кошти він вимагав за безперешкодне здійснення забудовником будівництва в Тернополі. У випадку, якщо підприємець відмовиться платити, йому погрожували фізичною розправою, а також розміщенням публікації в засобах масової інформації про можливу незаконність будівництва, залученням осіб, які блокуватимуть будівельні роботи. Тернополянину повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Двоє жителів незаконно видобували камінь-пісковик у нелегальному кар'єрі поблизу села Нова Могильниця Теребовлянського району. Поліція з'ясувала, що видобуток вони проводили без дозвільних документів. Про це сьогодні повідомив речник Нацполіції області Андрій Василик. Також у Борщівському районі працівники поліції припинили незаконний видобуток глини на території природно-заповідного фонду «Дністровський каньйон». Чоловіка, який займався видобутком без дозволу, затримали працівники Борщівського відділення поліції. За двома фактами розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 240 Кримінального кодексу України «Порушення правил охорони надр». Вона передбачає обмеження волі або ж ув'язнення від 2 до 5 років. Сьогодні в Тернополі стартував 9-й триденний фестиваль «Бібліофест». Розпочався він о 10-й годині в Українському домі «Перемога». Там встановили рекорд Тернополя. Найбільша колекція артбуків, виготовлених бібліотеками міста, повідомила директорка Тернопільської міської бібліотечної системи Світлана Козелко. За її словами, на сьогодні колекція складається з 69 артбуків. Сертифікат про фіксацію рекорду вручив міський голова Сергій Надал. Маю сьогодні честь вручити посвідчення цього рекорду. Найбільша колекція мистецьких артбуків. Запрошую пані Козелко сюди. До цього рекорду насправді ми йшли дуже довго, починаючи з 2011 року, 2011, тобто 9 довгих років. Працювали над цим рекордом 12 бібліотек міських, які кожного року в рамках бібліофесту анонсували той чи іншу колекцію артбуків. Спочатку була колекція артбуків до Шевченка до 200 років, була цікава колекція мого народу Гілочка Тернова, була колекція в стилі етно, тобто в вигляді кобзи, бандури, скрині. Були колекції, де розповідалося про легенди і квіти, і вишивалося. Унікальність цих книг в тому, що аналогу в Україні немає. Книги зроблені в одному примірнику, і книги виконані у різних техніках виконання. Це може бути малюнок,
Це може бути декупаж, це може бути гратаж, це може бути чорно-біла графіка, це може бути вишивка. До речі, ми ніколи не домовляємося з дівчатами, які вони будуть мати зовнішній вигляд. Це вирішує та бібліотека, яка робить цей артбук, вирішують її читачі і загалом вирішують люди, які долучаються до цього. Також сьогодні в Українському домі «Перемога» працювали інтерактивні майстерні. Зокрема, разом із письменницею Іриною Мацько діти вчилися створювати казку. В перший день фестивалю діяли виставки та дефіле. «Бібліофест» – триденний літературний фестиваль, під час якого у 12 бібліотеках міста проводять акції, виставки, майстер-класи та творчі зустрічі. Перший в Україні «Бібліофест» відбувся у Тернополі 16 грудня 2011 року. Організатор – управління культури Тернопільської міськради, розповіла Світлана Козелко. За її словами, фестиваль – це звіт перед користувачами про роботу бібліотечної системи міста. Понад 100 робіт представлять на виставці «Традиційне мистецтво Тернопільщини». Її відкриють сьогодні о 15-й годині в Тернопільському обласному художньому музеї. Автори робіт – члени обласного осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва України. В експозиції – різьба по дереву, гончарство, плетіння з рогози та соломи, ветинанка, лялькарство, писанкарство, прикраси з бісеру та вишиті сорочки, розповіла організаторка виставки Ольга Ваврик. Майстри вишивають вже не тільки хрестиком, а, наприклад, і іншими техніками, зокрема, вишивка колодкою. Це дуже така цікава техніка, яку майстри відроджують і представляють свої вироби, виконані в цій техніці на виставці. Майстри, які беруть участь у виставці, вони традиційно представляють свої твори, але кожного року майстри стараються представити щось нове, цікаве, нові сюжети. Також на виставці представлять конкурсні роботи учасників фестивалю гончарів «Не святі горшки ліплять», який відбувався в Тернополі з 19 до 21 липня цього року, повідомила Ольга Ваврик. Виставка в музеї діятиме до 14 жовтня. Це вся інформація на цю годину. Більше новин дивіться о 17:00.